Якщо ви пільговик і побачили велику суму в платіжках, не лякайтесь. З початку жовтня в Україні стартував другий етап монетизації. Перетворювати субсидії у живі гроші в Україні почали наприкінці зими. А наразі дійшли руки і до платіжок пільговиків. Про нововведення розкаже Маргарита Сахно. Пільговики – це ветерани війни, учасники бойових дій, вдови військовослужбовців, діти війни та ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС першої та других категорій. Саме їм з початку жовтня по-новому нарахують пільги за житлово-комунальні послуги. У листопаді у їхніх квитанціях вони побачать повну суму за спожиті ними комунальні послуги. Проте раніше такого не було. Як інвалід, вважаюсь, мені погашалось государство. Просто у квитанції приходила і писалося, що значить 0-0-0 на норму. Давалась норма на газ, на світ, ну на всі комунальні давалася тариф мій. От сверх я тоді доплачував. І все воно відражалося у квитанціях. Вони самі погашали. Чоловік 10 років отримує знижку на оплату житлово-комунальних послуг, адже є ліквідатором наслідків аварії на ЧАЕС та має другу категорію. Мені, знаєш, за октябрь льгота, значить, 1097 гривень і 85 копійок – це вони перерахують на мою льготу. Відтепер департамент соцзахисту самостійно перерахує кошти не лише субсидіантам, а й пільговикам. По двом формам – готівкова та безготівкова. Пільговик сам обирає найбільш зручну для нього. Ті особи, які виявили бажання готівково отримати пільги і подали заяви до 15 жовтня, пільги нараховуються їм на відкритий власний рахунок в банківській установі або через відділення Укрпошти. Якщо пільговики не виявили бажання надавати, щоб їм надавали пільгу без готівковій формі, то пільга автоматично нараховується без готівковій формі. І суму пільг, яку вам нарахували, можна ознайомитись в особистому кабінеті на офіційному сайті Ощадбанку. Однак можуть бути і такі випадки, що пільги не нарахували. Можливо, по якихось технічних, так, можливо, це і є поодинокі випадки, але хочу звернути увагу, що це не означає, що ця пільга буде не нарахована і не донарахована в наступному місяці. За додатковою інформацією ви можете звернутися до департаменту соцзахисту Сумської міської ради. Загалом у Сумах понад 11 тисяч пільговиків, які користуються безготівковою формою, а готівковою – 224 людини. Маргарита Сахно, Євген Подстрижень та Юрій Іщенко. Новини СТС.